Беларусь наша мать и країна, ти з нас моцних зробила людей, не загинули ми, не згинем, покуль ти нас на берег отведеш, не загинули ми, не згинем, покуль ти нас на берег отведеш. Що для вас означає свято 25 серпня? Надея на доброе, на волю. Сегодняшний день надея на волю. Надежда на то, что произойдут перемены. Життя наше чорне зараз і буде сподіватися, що воно буде світле, у красно-червоних, у всіх кольорах. Живе Білорусь, не буде жити. Це свято волі. Як би не ганьбив нас режим, як би він не гнобив, але ми люди вольні, ми вольні у душі. І на наше свято ми зібралися, аби святкувати, аби класти квітки до достойних помників, достойних людей нашої країни, до помника Василю Быкову, до помника Владимиру Короткевичу. Нехай збиралися самі, поусміхаємося один одному, поусміхаємося на тих, хто нас зараз аховує. Ну, нехай, але свято в душі є. Це наше свято. Я думаю, у хуткім часі воно стане всенародним. Смелый, как белорусский вольный дух, он дар наш бел, червоно-белый покрыл, собой народный рух. На бой за счастье и за волю, народу славного своего, смотри, терпели мы за волю, на волю ще до одного. Я и силу Беларуса нехай почує батьком, усміє нам ясні примуси, перший викричав на бой. Брати, до щастя ми походим, хай гром гримить яще бахне, в кривавих пусках ми ядроні, життя республики своей, життя республики своей. Беларусь! Свободу Сергея Коваленко! Свободу! Живе Беларусь! Свободу политвязням! Свободу! Да, буду. Здравствуйте. Внутренних дел, полковник милиции Иванов, УВД. Вы используете незарегистрированную символику? Продавалася Радіма. Вона продавалася кожним, хто не лінувався. І кожному, хто пожадав би криводушному другу і кривожерному ворогу. Дорожей продавалися прави феодалів на владу. Танней вера. І зусім танна, чистая, як золото, білоруська мова. І кожен боявся сказати слово. І все ж таки уладари колотилися по ночах. І страх охопляв їхні душі, коли їм здавалося, що недє рипять коли мужицьких вазов. А під землею, що опошнім часом пила не дасть жить, а кров страчених, нечто ворушилося і імкнулося пробиться на свет. І покуль що тільки шарудела, гэта рос гнев. Бел-червоно-белым стягом, с нашей символикой, мы переможем. Живя Беларусь! Живе з Богом! Могутный Божа, владар сусветов, великих солнцев и сердц моих, над белым Русей
дай спору працы, что дённой шерой на лусту хлеба народный край повагу силу и величь веры у нашу правду пришлась дай уродливость житнёвым нивом, учинкам нашим пошли в малу. Зраби свободной, зраби счастливой країну